«Это тебе за твою писанину!» – кричали росіяни, б'ючи ногами журналіста з Каховки. А він між тортурами і приниженням закарбував у пам'яті їхні імена та обличчя. І коли вирвався з полону, передав безцінні свідчення проєкту «Розплата. Україна свідчить». Це міжнародна ініціатива, яка метою якої є документація злочинів російських військових і намагання притягнути їх до відповідальності. Олег Батурін у журналістиці з 1999 року. Коли окупанти захопили його рідну Каховку, він принципово не покинув міста. Свідомо пішов на ризик, аби розповідати правду про життя в окупації. Я не міг не працювати, тому що вал інформації, багато інформації ексклюзивної, якої більше ніхто не володіє, про те, що відбувається тут або в навколишніх громадах, і ця інформація суспільно важлива. Уже в березні Олега викрали, коли він прийшов на зустріч із знайомим. І він подзвонив, сказав, що йому дуже зі мною потрібно зустрітися. Я вирішив, чому би і ні. Ймовірно, знайомий телефонував уже під дулом автомата. На зустріч прийшов не він. Олега зустріли зелені чоловічки, затягли до буса, били і погрожували за писанину. Журналіста відвезли до Нової Каховки, катували і погрожували розстріляти. Навряд чи це навіть допитами можна назвати, оскільки це просто були якісь крики, залякування, погрози вбити мене. Далі Олега перевезли до Херсона, де випитували про організаторів проукраїнських мітингів. Питали і там про людей, які ведуть телеграм-канали, їх цікавили, про активістів, про людей, які є організаторами проукраїнських мітингів на Херсонщині. Не почувши жодної цінної для себе інформації, Олега залишили в ізоляторі та припинили катування. На той момент вони не знали, що зі мною робити. Власне, що робити з журналістом, тим більше, як я потім дізнався і переконався, навколо мого викрадення був величезний розголос. Відпустили чоловіка через 8 днів, сподіваючись, що його історія залякає українських журналістів. Натомість росіяни отримали зворотній ефект. Олег став для колег героєм. І тепер вони навчаються у нього фіксувати злочини окупантів та вже долучаються до справи. А сам Олег продовжує власну боротьбу, викриваючи колаборантів,